Вночі та більшу частину дня 13 серпня погоду Хмельниччини формуватиме тропічна повітряна маса. Опади малоймовірні, вітер південний слабкий, температура повітря вночі по області 16-21, у Хмельницькому 17-19 градусів тепла, вдень по області 29-34, в обласному центрі плюс 30-32 градуси. Вже під вечір 13 серпня північно-західна і західні частини нашої області будуть знаходитись під впливом атмосферного фронту, що переміщується з Центральної Європи. Тут ми прогнозуємо опади від невеликих до помірних, грози, місцями шквали 15-20 метрів за секунду та град. 14 серпня фронт продовжить своє переміщення території області, і вже повсюдно ми очікуємо його вплив. Опади вночі короткочасні, вдень можливі локально до значних, грози, місцями град. Вдень шквали 15-20, подекуди можливі до 25 метрів за секунду. Температура повітря знизиться вночі до 14-19, вдень до 24-29 градусів. Продовж наступних трьох діб опади та явища послабнуть.